Доброго дня. Сьогодні середа, 18 листопада 2020 року. І до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина». Сьогодні в Київській обласній державній адміністрації був проведений онлайн-брифінг щодо поточної ситуації в області в зв'язку з епідемією коронавірусу. Наступний репортаж із Миронівської центральної районної лікарні, де на даний час проводиться реконструкція приймального відділення та монтаж кисневої мережі на 88 точок. Вчора, 17 листопада, відбулося пленарне засідання 32-ї позачергової сесії Миронівської районної ради 7-го скликання. У понеділок, 16 листопада, від порогу Миронівського райвійськомату відбули майбутні строковики. Завтра, 19 листопада, День працівників Гідрометеорологічної служби України. В переддень свята наша знімальна група побувала на агрометеостанції Миронівка. І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні – 19-22 листопада. Про це більш детально далі у випуску. Сьогодні в Київській обласній державній адміністрації був проведений онлайн-брифінг щодо поточної ситуації в області в зв'язку з епідемією коронавірусу. Доброго дня, шановні друзі. Епідемічна ситуація в країні дедалі ускладнюється. Ви знаєте, що через велике збільшення кількості хворих уряду навіть довелося вжити непопулярних заходів – ввести карантин вихідного дня. Це складне рішення, яке викликано передусім намаганням зберегти життя та здоров'я якомога більшої кількості українців. Обласна влада також не стоїть осторонь. Наразі ми 24/7 працюємо над головним питанням – це збільшення ліжкового фонду для прийому хворих на коронавірус, забезпечення лікарень киснем. Але не полишаємо без уваги питання економічного розвитку Київщини. Отже, доповім докладніше. За останню добу маємо новий антирекорд. Зафіксовано 774 випадки коронавірусу. З них 49 дітей. Померло 15 хворих віком від 52 до 86 років. Всього зареєстровано 586 летальних випадків. Одужало більше 10 тисяч людей. Наразі в лікарнях перебувають 1295 хворих на ковід та з підозрою на нього. Кількість закладів охорони здоров'я для надання стаціонарної медичної допомоги пацієнтам з COVID-19 збільшили до 23. Кількість ліжок зросла з 825 до 2185 ліжок. Що стосується кисню. Робимо все залежне від нас для збільшення кількості точок доступу до нього, як стаціонарних, так і мобільних концентраторів. З початку епідемії кількість точок доступу до кисню збільшили з 57 до 1355. Наявні 206 апаратів штучної вентиляції легень. Завантаження ліжок наразі 59,2%. На кисневій підтримці 825 пацієнтів. З них 30 пацієнтів на апаратах штучної вентиляції легень. Ситуація ускладнюється по всій території України, не виключення є й Київщина. Тому просимо кожного мешканця області відповідально ставитися до свого здоров'я та дотримуватися всіх протиепідемічних норм, що існують зараз в нашій державі. Минулих вихідних вперше діяв карантин вихідного дня. Хочу зазначити, що більшість підприємців розуміють, що це тимчасові міри, а також пам'ятають, що несуть відповідальність перед людьми та своїми рідними і дотримувалися обмежень в роботі. Але були й порушення, які встановили в роботі об'єктів господарювання представники Держпродспоживслужби та Національної поліції. Всього провели 793 перевірки, в результаті яких складено 98 адміністративних протоколів. Види порушень, що було виявлено – недотримання дистанції, перебування відвідувачів на території без масок або вдягнені так, що не закривають рот та ніс, недотримання протиепідемічних вимог та виконання додаткових обмежень у вихідні дні закладами громадського харчування, відсутні антисептики для рук, дезінфекційні засоби, не проводився температурний скринінг працівникам. Нагадую,
що згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, за порушення карантинних обмежень передбачено штраф від 17 тисяч до 34, а для посадових осіб – від 34 тисяч до 170 тисяч гривень. То ще раз, будьте відповідальними і не наражайтеся на неприємності. Як і раніше, не оминає захворюваність навчальних закладів Київської області. Так, через значну кількість хворих на грип, сезонні ГРВІ та ковід педагогічних працівників з 23 листопада 2020 року переведено на дистанційне навчання усі 18 закладів освіти Фастівського району. Крім того, дистанційно навчаються учні 14 закладів освіти. 4 у Переяслав-Хмельницькому районі, 2 у Києво-Святошинському, 2 у Васильківському районі. По одному в Баришівському, Бородянському, Кагарлицькому, Яготинському, Таращанському, Тетіївському районі. У школах міста Біла Церква очно навчаються учні початкових класів. 5 і 11 класи навчаються дистанційно. В закладах освіти Вишгородського, Києво-Святошинського району, міста Ірпінь та Озинської об'єднаної територіальної громади організовано змішане навчання. Через випадки захворювання на ковід на дистанційне навчання переведено окремі класи 33 закладів освіти. Всього на лікуванні перебувають 256 учнів та 449 вчителів. Крім того, рішеннями територіальних управлінь ТЕБ та НС у зв'язку з захворюванням на COVID-19 закрито на карантин 12 дитячих садочків Київщини. Заклади професійно-технічної та фахової передвищої освіти навчаються за змішаною системою. Хочу повідомити, що зроблено важливий крок у реалізації земельної реформи президента України Володимира Зеленського в частині земельної децентралізації. На виконання указу президента Київська облдержадміністрація разом з Держгеокадастром розпочала підготовку до передачі земельних ділянок сільгосппризначення державної власності у комунальну власність об'єднаних територіальних громад. Завдяки цьому кроку місцеве самоврядування стане справді сильним. Це серйозна відповідальність та водночас нові можливості для громад. Ще одна важлива тема – це підтримка фермерів. Для більш ефективного вирішення проблем, з якими вони можуть стикатися в своїй роботі, ми оновили склад ради із вирішення проблемних питань розвитку АПК Київської області. До її складу увійшли представники Державної податкової служби та інших контролюючих органів науковців. Основні питання, якими займається рада – врегулювання питань щодо реєстрації податкових накладних агровиробниками, роз'яснена робота щодо реєстрації податкових накладних у реєстрі відповідному податковому тощо. Завдяки роботі Ради та Управління агропромислового розвитку фермери у разі потреби мають змогу оперативно отримати консультаційну підтримку. Тим часом завершуємо реалізацію в області програми президента України «Велике будівництво». Вже закінчили будівництво 7 загальноосвітніх навчальних закладів, 3 садочків та 3 спортивних об'єктів. Ступінь будівельної готовності об'єктів великого будівництва складає 93%. Загальноосвітні навчальні заклади – 98%, дошкільні навчальні заклади – 94%, стадіони – 86%. Також повністю готові 6 об'єктів дорожнього господарства, ще 4 готові на 90%, 5 дільниць завершені на 75%. Продовжуються роботи по будівництву приймальних відділень. Вони виконані вже на 41%. Роботи тривають. Ще одна важлива для здоров'я мешканців тема – екологія. Обласна державна адміністрація ініціювала ліквідацію безхазяйних відходів на території районів області. Так, роботи вже розпочалися в селі Яцький Васильківського району, а також на території окремих сільрад Броварського, Бориспільського, Києво-Святошинського, Кагарлицького районів. Йдеться про сміттєзвалища, розташовані поблизу або в межах водоохоронних зон, прибережних захисних смуг, об'єктів природно-заповідного фонду, цінних природних комплексів тощо, що може негативно вплинути на стан природних комплексів та таких об'єктів. На цьому у мене всі новини. Ще раз закликаю всіх мешканців Київської області дотримуватися протиепідемічних вимог та правил. Бажаю всім міцного здоров'я і до зустрічі.
Стан медичної галузі в країні на даний час викликає загальне занепокоєння, особливо в період епідемії коронавірусу COVID-19, яка, як лакмусовий папірець, показала цілий ряд недоліків системи охорони здоров'я. Тому особливо відрадно бачити, що в нашій Миронівській центральній районній лікарні ведуться певні будівельні роботи, які покликані покращити якість медичних послуг, їхню ефективність. На даний час проводиться реконструкція приймального відділення та монтаж кисневої мережі на 88 точок. Ці роботи постійно під контролем голови Миронівської районної державної адміністрації Сергія Фесенка. На даний час відбувається реконструкція приймального відділення по програмі «Велике будівництво», яке започаткував президент Володимир Зеленський. Відбувається утеплення і модернізація приймального крила, так називаємого, яке буде забезпечувати безперешкодне і без, так скажемо, на відкритому повітрі, коли хворого будуть привозити у відділення, відповідно вони будуть вже в закритому приміщенні, і це зручно і безпечніше. Відповідно тут буде все заасфальтовано і буде зроблене крило, те, що продовження теперішнього, яке буде закрите із відповідними воротами по системі жалюзі. І таким чином зовсім зміниться саме приймальне відділення і буде ефективно і якісно. В зв'язку з епідемією коронавірусу наша лікарня переведена в статус госпіталя, в якому надають допомогу ковідним хворим практично з усієї області. Зрозуміло, що на даний час заклад потребує великої кількості кисню. Як зараз вирішується ця проблема? Про це в інтерв'ю з головним лікарем Віталієм Бубновим. На даний час лікарня на ті точки, які в нас є кислородні, а в нас їх 30 точок, вона забезпечена кислородом. Але ви знаєте, що в державі є проблема із киснем. Ми зараз розширяємо сітку кисневих точок до кожного ліжка. Рішаємо зараз проблему кислородну, кислороду, доставки кислорода. І маємо надію, що цю проблему ми рішимо. І більш ефективно кожний хворий, який буде до нас поступати, а до нас поступають хворі майже з усієї області поступають, і вони будуть забезпечені киснем. Це більш ефективне лікування. Як ми знаємо, що в основі лікування коронавірусної хвороби – це киснева підтримка хворого. Тому зараз ми обійшли, подивилися, на якому етапі роботи по сітці. Два поверхи у нас вже зроблено станом на сьогодні, розведена мережа кисневих точок. Зараз продовжуються роботи, вірніше, на четвертому поверсі. І маємо надію, що за 2-3 дні вони його закінчать, ці роботи. Таким чином буде виконано завдання по підведенню 80% ліжок нашого інфекційного госпіталя підключення до кисню. Користуючись нагодою, ми поцікавилися питанням, яке уже досить довго є вкрай актуальним для району. Коли ж буде введено в експлуатацію новий рентген-апарат? Станом на сьогодні, на сьогоднішній, на 11 листопада, до нас приїжджає санітарний експерт, поїхала машина на Київ сьогодні зранку, який дасть нам заключення на рентген-приміщення і дозволи, це як один із етапів дозвільної системи на працювання рентген-апарата. Апарат у нас був найстаріший, це дійсно йому було 40 років апарату, він у свій ресурс повністю вичерпав. І зараз апарат, який цифровий в нас придбаний, стоїть цифровий апарат. На жаль, він стоїть у грязній зоні. Тобто, коли його ставили цей апарат, коли це була чиста зона, і кожна людина мала можливість там зробити рентген. А зараз грязна зона. Це зона, яка під госпіталем. Тому зараз робимо ми рентген на приймальному відділенні на нашому, у нас там цифровий передвижний апарат стоїть всім. І коли ми вже дозвільниці всі отримаємо, вже документи,
то хворі, які коронавірусні, лежать в стаціонарних відділеннях, будуть, якщо при потребі, будуть мати можливість там робити. А взагалі цей апарат на перспективу, коли коронавірусна хвороба закінчиться і ми запрацюємо в звичному режимі як опорна лікарня, тоді там вже матимуть можливість всі люди вже робити рентген. Віталій Олександрович поділився з нами ще однією приємною новиною, яку так довго чекали маринівчани та жителі сіл району. На даний момент розпочаті роботи по підготовки приміщення для встановлення комп'ютерного томографа. Ми, як опорна лікарня, держава нам закупила комп'ютерний томограф. Десь поставка буде, очікується, у грудні місяці. Це централізовані закупки. І щоб нам не втратити цю можливість по установці КТ, ми зараз робимо це приміщення. Це приміщення є частиною приймального відділення або відділення невідкладної допомоги. Тому воно на першому поверсі, і це приміщення має мати 125 квадратних метрів. Тому зараз йдуть роботи розпочато, там демонтаж плитки, там старих перестінків. От, і також маємо надію, що до грудня місяця ми повинні спіти підготувати це приміщення, щоб КТ було не в іншому районі якомусь, а іменно у нас. Вчора, 17 листопада, відбулося пленарне засідання 32-ї позачергової сесії Миронівської районної ради 7-го скликання. До порядку денного сесії було включено ряд важливих питань щодо співфінансування закладів охорони здоров'я, заходів місцевих програм, про затвердження виконання фінансового плану медичних організацій. Йшла мова також і про передачу об'єктів права комунальної власності територіальних громад Миронівського району у комунальну власність Миронівської міської ради та ряд інших питань. Про підсумки роботи сесії в нашому інтерв'ю з головою Миронівської районної ради Валентиною Усик. Сьогодні відбулася 32-я позачергова сесія. Вона відбулася 17 листопада. Це не випадково, тому що перша установча сесія була теж 17 листопада 2015 року. Рівно 5 років відпрацювала районна рада 7-го скликання, депутатський корпус, яких було 35 депутатів. Ну, що хочу сказати. Районна рада надзвичайно була потужна, я це говорила, тому що склад депутатів дуже потужний. Депутати зайшли на рівні керівників районної ланки, на рівні керівників обласної ланки. І я, як керівник, який з великим досвідом вже була, яка працювала в двох районах голови адміністрації, прийшла сюди голова районної ради, звичайно, ставила надзвичайно більше задач, як перед депутатами, так і, відповідно, перед своїм апаратом районної ради. Тому що ми не продолували питання щодо управління комунальним майном, тому що саме в цей період йшло реформування йшло медицини, реформування всіх інших галузей. Звичайно, це було тяжко, тому що реформи – це завжди тяжко, це щось нове. І враховуючи те, що в Україні, на жаль, сьогодні не наскільки діє Конституція, як вона повинна діяти, не наскільки діє інституція закону, тому що період дійсної війни, такий тяжкий період може, і постійна зміна керівників, як держави, так і зміна відповідно міністерств і всіх інших, породжує те, що, на жаль, не зовсім по законодавчо узаконюються ці всі процеси, і дуже багато недопрацювань по цих питаннях, а ми знизу – це ті люди, які повинні це все виконувати, люди, які працюють саме, ми працювали з людьми, і треба було багато чого робити. Тому працювали злагоджено, всі сесії приходили досить активно, ви знаєте, їх багато цих сесій було. Було із ініціативою депутатів внесено багато пропозицій. Відповідно, було створено і 8 комунальних закладів, теж казала, це все створено для того, щоб практично ефективно використовувалось комунальне майно, щоб більш ефективно надавати послуги населенню. Через те були створені і Миронівка реєстр, і Миронівка ліс, і все відповідно, щоб все працювало на район. І про розподіл всіх коштів, що завжди прозоро, ми задіювали і громадські організації, на сесіях завжди були присутні, і представники
представники громадської організації, на бюджетних комісіях були завжди розширені, не одне питання не виносилось на сесії, не заслуховуючи на відповідній комісії, не висвітлюючи засоби масової інформації, завжди проводилось поіменне голосування, яке висвітлювалось теж на сайтах. І я надзвичайно вдячна депутатам, надзвичайно вдячна своєму апарату за таку досить хорошу професійну роботу. І це давало, звичайно, результати в районі. Сьогодні відбулася остання сесія, тому що відповідно до законів України, знову ж таки, до виборчого процесу, тільки відбудеться перша установча сесія Обухівської районної ради, районна рада, Миронівська районна рада призупиняє свою діяльність. І, мабуть, вони на протязі там відповідного терміну вносять зміни до державного реєстру, і такого розуміння, як районна рада, і такого розуміння, як Миронівський район, уже не буде. Ну, наскільки це буде довго, наскільки це буде, я особисто хочу від себе сказати, людина, яка надзвичайно довго працює, надзвичайно у державних установах, працює в політиці, я, наприклад, не розумію, для чого це було складено, для чого це зроблено і наскільки це буде ефективно. Як то кажуть, поживемо, побачимо. Сьогоднішня сесія теж вона була активно відбулася, хоча, звичайно, кількість депутатів не була велика, тому що все-таки сьогодні на сьогоднішній день є ковід, і 4 депутати сьогодні знаходяться на самоізоляції, то хворіють люди, і заставити, звичайно, дуже тяжко пройти депутатів, але я дякую, кворум все-таки був, і ми прийняли зміни до бюджету, які було необхідно прийняти, тому що, перш за все, це фінанси, які виділялися до центральної районної лікарні для придбання кисню, для проведення капіталовкладень, для встановлення комп'ютерного томографа, який відповідно є для придбання обладнання, ті самі кисневі розетки і все інше. Абсолютно майже всі кошти сьогодні пішли на центральну районну лікарню на боротьбу з ковідом. Також ми затвердили міжбюджетні трансферти, які поступали з держави теж на проведення заходів щодо лікування від ковіду. Виносилось питання щодо затвердження фінансових планів за 9 місяців комунальних закладів, як центральної районної лікарні, так і первинки. І, звичайно, ставилось питання щодо затвердження актів прийомку-передачі комунального майна районної ради у власність Миронівської міської ради. Перед цим сесія, яка відбулася 16 жовтня, 25 об'єктів комунальної власності, рішення було передано у власність, затверджений перелік щодо передачі даних об'єктів у комунальну власність Миронівської громади. Але відповідно до закону про використання комунального майна, крок, який надавав би право реєструвати майно, це складання актів прийомку-передачі. Районною радою і всіма підприємствами, комунальними закладами, а їх, я ще раз наголошую, передавалося 25, були проведені інвентаризації, були складені акти прийомку-передачі, акти прийомку-передачі на всі заклади, в тому числі 16 шкіл, центральна районна лікарня і первинна лікарня і інші комунальні заклади, але Миронівська міська рада відмовилась підписувати дані акти прийомку-передачі, тому це рішення на сесії не було прийняте. Тепер, відповідно, будуть працювати з цього питання з Обухівською районною радою. Також внесені були зміни до програми та цукровий діабет, яка приймалась на 19-20 роки, а також щодо фінансування невідкладної медичної допомоги первинки. Прийняті міжбюджетні трансферти на співфінансування ФАПів. Це Вікторівська сільська рада, яка надавала Грушівська сільська рада. Всі питання були заслухані, обговорені. Як завжди, вносились відповідні пропозиції, і на цьому ми завершили свою роботу. Тому я дуже вдячна ще раз всім депутатам, які працювали у цьому скликанні, своєму апарату, вдячна всій громаді Миронівщини, абсолютно всім, і жителям Миронівки, і жителям району, тому що всім сільським головам, які працювали дуже спільно зі мною, апарату голові районної державної адміністрації, апарату районної державної адміністрації, тому всі робота велась спільно. Через те були результати, через те був успіх, через те робилася робота. Я всім дуже дякую, всім дуже вдячна і зичу кожному пересічному громадянину, як Миронівщини, так і всіх, звичайно, здоров'я, родинного затишку, добра і мирного неба. Все буде абсолютно робиться, коли люди працюють спільно, коли люди люблять одне одного, коли люди бачать одне одного, коли люди розуміють і поважають одне одного. Цього я бажаю всім.
У понеділок, 16 листопада, від порогу Миронівського районного військового комісаріату від'їхали майбутні строковики. З напутніми словами до призовників звернувся військовий комісар, підполковник Отрощенко Віталій Вікторович. Доброго дня всім, дияльський комісар, підполковник Отрощенко Віталій Вікторович. Ви, призовники, призиваєтесь на строчну службу, строкову службу. Якщо ви тут, значить ви пройшли медичний огляд, фізично розвинені добре, пройшли всі тести моральні, психологічні і так далі. Готові захищати батьківщину свою, готові виконати свій конституційний обов'язок. Довго не буду розказувати, попрошу тільки вас особисто. Перше, це з гідністю відслужити. Не забувайте, що вас вдома всі чекають. Не забувайте, що всі на вас надіються. Перше, прошу вас, знайте, що немає невирішених питань. Якщо у вас там виникло якісь питання, якісь негаразди, ще щось, не держіться в собі. Перше, звертайтесь до своїх командирів, вони вирішать. Друге, родини. Третє, ми не самостійно не приймайте ніяких рішень. Завжди пам'ятайте, що вас вдома ждуть. Ясно? По вечорам не забувайте дзвонити родина, сказати хоча б одне слово, все добре, все хорошо. Не чудіть в армії. Пам'ятайте, що спиртні напої – це зло, у вас буде зброя, у вас буде бойова техніка. Ясно? Можете наробити біди, воно нікому лишнє не потрібно. Родинам прошу, пам'ятайте, що солдат служить і чекає від вас доброго слова. Не нагружайте його лишніми непотрібними проблемами. За крайні необхідності тільки якісь сповіщайте вісті. А так, добрі, добрі, добрі. Ми любимо, чекаємо, ждемо. Все добре, синку. І так далі. Ясно? Все. Солдат, не забувайте те, що я кажу. Несе службу зі зброєю. І коли ви дзвоните, цей самий час у нього може бути на руках бойова зброя. Тому думайте, що ви йому сповіщаєте, що кажете. Ясно? Теплі обійми рідних, друзів проведжали хлопців у доросле армійське життя. Тож бажаємо всім призовникам легкої служби, вправності у військовій справі та швидкого повернення додому. Українська гідрометеорологічна служба бере свій початок ще з далекого 1913 року. У 1921 році, 19 листопада, декретом Ради народних комісарів України був створений УКРМЕТ – Центральна українська метеорологічна служба. Саме 19 листопада стало святковим днем для гідрометеорологів України з тих пір, як у 2003 році указом президента України свято набуло статусу офіційного державного. Неймовірну кількість різноманітних професій поєднує в собі гідрометслужба, і кожна з них – важлива ланка в цілісній системі. І частиною цієї системи є агрометеостанція «Миронівка», де ми побували в переддень свята. Про особливості роботи колективу працівників станції нам розповіла агрометеоролог Ольга Ходир. Однією з оперативно-виробничих організацій Центральної геофізичної обсерваторії є агрометеорологічна станція «Миронівка», яка веде свій початок з далекого 1913 року. Про історію заснування нашої станції, про незабутніх минулих і сучасних її очільників, про сьогодення нашої станції писалося дуже багато статей в місцеву газету «Миронівський край» і в газету «Селекціонер». Також в відкритому доступі можна прочитати сайті Центральної геофізичної обсерваторії, все є в мережі інтернет. Тому про це акцентувати увагу ми не будемо, а скажемо про те, що у нас на станції досить молодий колектив, складається з 9 осіб, начальник. Станція агрометеоролога, 5 техніків-метеорологів і 5 техніків-агрометеорологів. Середній вік людей чи працівника складає 45 років в зрівнянні з станціями навіть Київської області, то це дуже молодий колектив. У нас працюють мережі люди більш похилого віку. Ну, що покладається на вашу службу? Є у нас два
напрямки роботи – це метеорологія і агрометеорологія. Метеорологи чи метеорологічна група займається визначенням атмосферних явищ, спостерігають за хмарністю, за опадами, за атмосферним тиском, температурою повітря, температурою ґрунту тощо. В той час агрометеорологи спостерігають майже за усіма сільськогосподарськими культурами, які вирощують в нашому районі. Спостерігають і за фазами розвитку, за пошкодженням, визначають і елементи продуктивності, пишемо і прогнози, і структуру урожаю визначаємо. Тобто у кожного свій напрямок роботи, але агрометеорологи завжди пов'язані з метеорологією, тому що визначають вплив метеорологічних чинників на вирощування, на сільськогосподарські культури. Ольга Васильівна, ну от як на ваш погляд, все-таки наскільки важлива ваша служба? Як самі оцінюють навіть наші працівники сільського господарства вашу службу? Як би ви це сказали? Що я хочу сказати, що саме наша станція із 10 станцій Київської області входить в міжнародну систему. Дані, які ми знімаємо, показники на нашій станції, отримують синоптики і Європи, і Америки, і використовують їх, оперативно використовують в складанні синоптичних прогнозів по всьому світу. Тому те, що ми робимо, обов'язково потрібно робити вчасно, якісно, тому що ці дані дуже важливі не лише в плані нашої країни, а й за кордоном. Зрозуміло. Ольга Васильівна, ну, ми вже з вами говорили попередньо, перед тим, як почали вже спілкуватися перед камерою, що от іноді виникають такі питання у людей, кажуть, що нам подали прогноз погоди один, а на дворі зовсім інше. Які на сьогодні використовуються технології, щоб все-таки прогноз був ближчим до дійсності? І що сьогодні у вас таке викликає затруднення? Чому такі ситуації виникають? Ну, можна сказати, що сучасні технології в плані нових приладів, в плані ще спостереження не оминули ні нашу службу, ні агрометстанцію Миронівка вже не один рік, наприклад. Ми використовуємо в спостереженнях за температурою ґрунту і на глибинах, і на поверхні датчики, дані з яких одразу поступають автоматично на комп'ютер. Тобто це набагато краще, ніж використовувати, наприклад, ті самі термометри, які легко б'ються. Але, ну, опять-таки, є якісь недоліки в цьому, тому що ці новітні технології, вони трішки недороблені. І в нашій державі, яка все не доробляє до кінця, да, запізнюється. Вроді ми і ці технології внедряємо в роботу, а вони недосконалі. Також у нас є електронний вимірювач атмосферного тиску, БАР називається. Це один з нових теж приладів. І раніше барометри – це прилад, який треба було на око виставляти і виміряти, і вводити поправки. А зараз атмосферний тиск в один клік можна подивитися на екрані, інформація поступає одразу на комп'ютер. Також є в комп'ютері у нас новітня зараз програма «Арметіо» називається, яка допомагає метеорологам вчасно, якісно, швидко відправити інформацію, яка використовується в подальшому далі. В Києві, в Європі, уже Київ тоді розсилає, куди їм потрібно. Ну, зрозуміло, що ви сказали, що вже з'явилися і новинки, і вас в обладнанні все, але от є таке, що архі не вистачає вам, що воно вкрай необхідне. Саме головне, потрібно сказати, це єдине, що не вистачає на станції. Більшість, 90, можна сказати, відсотків приладів, які є на станції, вони старіші за багатьох працівників цієї станції. Це я вам точно кажу. Ну, про що далі ми можемо балакати? Вони дуже старі. Ремонтувати їх чи немає можливості, чи немає вже бажання. Можливо, є смисл. Зайвий раз ніхто не хоче їхати на цю станцію, щось ремонтувати. І дуже часто начальник станції своїми силами, з робітниками, наскільки можемо, ремонтуємо.
лагодимо. Ось таке відношення держави до нашої служби. Да, ну, скажемо, воно не тільки до вашої служби. Оля Васильовна, звичайно, що бачите, ваша робота заключається в тому, що ви повинні бути, так би мовити, на посту, незважаючи ні на погоду, ні на там, у вас якісь певні ж, мабуть, є, ну, алгоритм. От хотілося почути, ранок починається, що ви робите протягом дня, так цікаво. Ну, це в основному, ви питаєте про роботу метеоролога. Робота техніка метеоролога – це дуже складна, я б сказала, тому що на собі випробувала, я не технік метеоролог, але прийшлося робити на цій посаді. Це дуже важлива і важка робота. Людина працює цілу добу. Ну, не одна, ну, в принципі, вона працює і вдень, і вночі. Коли це починаються такі природні умови, як зараз, погодні, вранці тумани, зараз опускається температура до 0 градусів і нижче, і при туманах, при опадах починаються ожеледі, обледеніння і так далі. Людина дуже повинна вчасно, якісно і підходити правильно до того, щоб розпізнати це явище, щоб вчасно закодувати і передати. Людина працює цілу добу і кожні 3 години, 8 років мають метеорологи. Через кожні 3 години вони ходять на метеоплощадку, знімають показники усі, що потрібні, приносять на станцію, обробляють і за 10 хвилин повинні передати цю інформацію в вигляді телеграми на Київ, де вона обробляється, наноситься на карти, робляться синоптичні прогнози, але це вже далі. Ми не прогностична організація, ми практики, у нас є 10 хвилин, за які ми повинні сформувати цю телеграму і передати інформацію, з якою вже працюють далі синоптики і прогнозісти. Ну, от, до речі, Оля Васильовна, таке запитання, вже, як то кажуть, особисто до вас. Скільки ви років працюєте в цій службі? Ну, я працюю в цій службі 16 років. На посаді агрометеоролога деякий час, півтора року, працювала техніком паралельно метеорологом. Людина була в декретній відпустці, а людей до нас дуже важко. Зараз кажуть, ще до моменту мого сюди приходу, сюди не можна було втовпитися, як кажуть. А зараз ми не могли на заміщення знайти людину. Ніхто не хотів приходити на таку низьку зарплату. Люди, не всі жінки, хочуть вночі працювати, зарплати низькі. Ну, а у вас чисто жіночий колектив? У нас чисто жіночий колектив, так. Ось що в вашій роботі для вас особисто, по вашій спеціалізації, найважче? Ну, якщо казати в плані метеорології, найважче було пережити вночі. Це дуже важко. Ну, цей біологічний ритм, чи як це сказати правильно, він збивається. Людина завжди повинна бути, якщо ще складні погодні умови, вона не здала свій срок і лягла спати. Вона сидить на варті погоди. Тому що не лише ми раз в 3 години передаємо якісь телеграми, якщо є якісь незвичайно погодні умови, складні погодні умови передаються, дуже багато телеграм. Ти повинен наперед знати, що в тебе, що за чим, ну, це дуже складно. А якщо в плані агрометеорології, це трошки інакша специфіка, ми не працюємо вночі, у нас звичайний 8-годинний робочий день. Ми їздимо по полях. Ну, в мене під вашою опікою. Під моєю опікою 2 техніки, які їздять по полям. Я мої обов'язки входить лише їх перевіряти правильність їх спостережень. Прогнози ми пишемо, ми надаємо прогнози і строків настання певних фаз розвитку, і середньої врожайності зими пшениці. Раніше, до минулого року, передавалося це все і на райдержадміністрацію, сільхозуправління, яке розформували, і в районі, виходить, нікому ми зараз не потрібні. Хоча при складних погодних умовах цього літа, при тому, що було дуже мало опадів, погано проходила вегетація багатьох, особливо пізніх сільськогосподарських культур, виявилась така проблема,
що пропало дуже багато і кукурудзи, і сої. Так, і так. Приїжджало 30 господарств, які списували якісь культури. То, скажіть, треба була наша інформація? Дуже була потрібна. Да, бачу, висновки повинні були бути, обов'язково. Ну, бачите, мабуть, це все ще не допрацьовано, може, ще вже ж таке воно буде напрацьовано і буде зрозуміло, що справді ваша служба, вона надзвичайно важлива. Мені кажеться, що розформувати швидше, ніж назад повернути. Ми з вами поговорили те, що, от, скажімо так, ну, викликає такі складнощі у вашій професії. А що для вас особисто приносить задоволення в вашій роботі? Ну, найперше, це найкращий колектив у світі, який є. Це найперше, що мені прийшло, ні про яке поле я не подумала, тому з цими людьми ти проводиш найбільше часу в своєму житті. Ти навіть вдома буваєш менше, ніж тут. Віддача людська цій професії, цій роботі. Дивлюсь люди, які попрацювали вже 40 років, 35 є. Це дуже так особисто. Зараз, як я прийшла сюди 16 років назад, тут був більш колектив, що годився мені батьки, наприклад, матері старшого віку. Да. В останні 10 років він поновився, такий більш молодий колектив, але наші сторожили нам зовсім не заважають. Вони нас наставляють, учать. Передають свій досвід. І передають свій досвід, так. Да. Ольга Васильівна, ми виходимо в ефір напередодні вашого професійного свята. І хотілося перед тим, якби ви можливість мали привітати з нагоди такого свята. Знаємо, що буквально на днях ваша агрометеостанція змінила трошечки свій статус, своє підпорядкування. Так, ми оглянули, нова табличка там з'явилася на вашій будівлі. Про що вона свідчить? Ну, змінила назву не наша станція, не підпорядковані станції, а наша головна організація. Вона не змінила назву, вона надбала собі чи придбала ім'я вченого, який заслуговує на це, Борис Резневський. Раніше вона була просто Центральна геофізична обсерваторія, зараз їй надали ім'я, імені, це єдина Центральна геофізична обсерваторія в Україні, яка має чиєсь ім'я. Бориса Срезневського. Все цікаве можна прочитати на офіційному сайті ЦГО. Заходьте, будь ласка, в інтернеті, це в вільному доступі. Ну і ми тепер уже повертаємося до передсвяткових таких вітань, так? Те, що справді завтра у вас професійне свято, з чим ми вас і вітаємо, і, звичайно, бажаємо тільки на те, щоб відчули вашу важливість, вашу необхідність, і нарешті в державі повернулись до вашої служби обличчям. Ну, а ви маєте можливість привітати і свій колектив, в якому ви працюєте, ну і до своїх колег, тому що сьогодні, як то кажуть, нашу передачу побачать і ваші колеги з інших станцій. Щиро хочу привітати всіх працівників Гідрометеорологічної служби України з нашим професійним святом, День гідрометеорологічної служби. Хочеться побажати найбільше чого це в наші тяжкі часи. Хочеться всім сказати, оставатися людьми. Щоб у нас було завжди чисте небо над головою, щоб у нас було міцне здоров'я, щастя, щоб у нас була хороша погода. Хочеться сказати всім, щоб виповнювалися їх мрії і згадати обов'язково тих людей всіх часів, які своєю роботою закладали міцний фундамент для того, щоб нам працювалося легко. Тих, кого немає, і ті, хто ще, слава Богу, є, міцного їм здоров'я і всього самого найкращого. Дев'ятнадцятого та 20 листопада очікується хмарно з проясненнями, без опадів. Лише в день 20 листопада невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер переважно південно-східний – 7-12 метрів на секунду. Температура вночі – 1-6 градусів морозу, вдень – 0-5 градусів тепла.
21 та 22 листопада очікується без опадів. Лише вночі 21 листопада невеликий мокрий сніг. Температура вночі 21 листопада від 1 градуса тепла до 4 морозу. 22 листопада 1-6 градусів морозу. Вдень від 1 морозу до 4 тепла.